они все любят, морковку, сахар. Ну, это специально сделаны такие печенюшки для лошадей. Це Канвас, син Клінтона, видатного вестфальського жеребця. Представник славетного роду, 10 років у великому спорті. Їх красунчик провів із користю для країни. Це лошадь в Америці на всіх мирних конних іграх завоювала путевку для всей нашей команды украинской сборной, для всей команды, на Олимпиаду в Лондоне. Лошадь прыгала конкура 150-160. Пока мисс это лучшая лошадь у нас в Украине, выдающаяся. В даний момент він зараз вже не пригає. Тепер перед Канвасом стоять нові завдання – потомство. Поки ж кінь набирається сил у компанії друзів. Бытует мнение, на самом деле, что у лошадей существует всего две мысли. Одна мысль – хочу овса, а вторая мысль – хочу еще больше овса. Так на самом деле это не так. Иногда интеллектуальные способности очень серьезно поражают. Щодня заради потреби у спілкуванні цей гривастий вдається до хитрощів. Коли люди не бачать, відчиняє дверцята і влаштовує променад стайнею. Умничка, Айкоша. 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 Вот добро в идеале. То есть лошадь, когда рождается, это исключительно кусочек, комочек добра. Если лошадь где-то проявляет какую-то злобность, это значит, что рядом с этой лошадью был немножечко злой человек. Они никого никогда не обижают, не предают. То есть очень многому учишься у этих животных. Та вже зовсім скоро доведеться пересісти з коня на козу. Саме вона буде покровителькою наступного року. У господарстві Катерини Олексіївни кілька рогатих. Роза – найулюбленіша. Щіпати зелень вона буде у компанії пухнастого кавалера. Іти на зустріч той спочатку не хоче. Щосили пручається. Проте недовго. За парканом їжа. Їсти все їдять. Було б що зелене. Он, бачите, вже гризе. Ти, каштан портис. Що оставиш їдять? Особенно це лахванові кульки. Тікай. Кору люблять гризти, ваші теж вже гризе каштан. Тікай, тоді друга це буде закар. Козами Катерина Олексіївна займається вже 10 років. У новий рік розкриває секрети. Якщо пастбище є хороше, значить і кози хороші. А якщо голодна скотина, вредна. Оце і все. І до віщунки ходити не треба. Про господарку наступного року Катерина Олексіївна знає все. Хто ж хоче здобути прихильність східної кози, скористаються підказками гороскопів. Астрологи обіцяють, наступний рік буде сприятливим для вкладання шлюбу і народження дітей. То, что хорошее нас ожидает, и где-то мы вычитываем, для нас это является каким-то таким стимулом, каким-то таким определенным мотиватором, какой-то такой зажигалкой на будущий год. Довіряти передбаченням чи ні – справа кожного, але кожному з нас і справді хочеться вірити, що в наступному році на нього чекає диво. Всегда для нас Новий год он ассоциируется с чем-то таким светлым, надеждой определенной. И хотелось бы, чтобы вот эта вот надежда в наших сердцах, она не угасала. И для меня, как для психолога, это самое важное. То есть вера, надежда и принятие. Анна Світлична, Руслан Павлов, Сергій Матенко, АТВ.